Доброго дня, пані та панове. Нарешті я маю честь вийти на цю сцену. Я дуже радий всіх бачити. І я вам обіцяю, що через 15 хвилин ви повністю зміните уявлення про цей інструмент. Ну, я думаю, всі знають, що це за інструмент. Да? Це бандура. Це український народний інструмент. І моя мета, моя ідея полягає в тому, щоб довести, що бандура – це інструмент світового рівня, і вона може бути гордістю не лише України, але й всього світу. Ну і найголовніша ідея, що бандура може бути самодостатньою. Ну і почну свій виступ я з виконання авторської композиції «Імпровізація на тему «Взяв би я бандуру». Слово про поняття самодостатність, я мав на увазі те, що
ми звикли чути бандуру як супровід голосу, або у сучасному такому амплуа всі, може, чули, коли на бандурі грають у супроводі мінусовки або в ансамблі з іншими інструментами. Тобто в будь-якому разі бандурі постійно щось треба, да, щоб вона могла звучати на сцені. А щойно ви чули, що, в принципі, можна і обійтися і без мінусу, і без співу. В принципі, спів він скоріше прикрашає, да, аніж заважає. Але все одно, я позиціоную цей інструмент як самодостатній, і я по мірі написання своїх композицій використовував новітні прийоми гри на бандурі, які мені ці ідеї мені прийшли в голову вже поступово, і деякі з них ви вже могли бачити. Я думаю, що, може, не всі помітили, да? Тобто треба добре знатися на бандурному виконавстві, щоб зрозуміти, де нові прийоми, а де старі, хто його там знає. Може, це вже всі грали, да? Але ви могли чути басові флажолети. Тобто, фактично, якщо Паганіні міг заграти на одній струні, да, то бандура нам дозволяє замінити 64 Паганіні, да, уявляєте собі. Я взагалі почну свою розповідь. Я взагалі вважаю, що це доля, що я граю на цьому інструменті. Справа в тому, що не я його обрав, а він мене. Як це відбулося? Коли мені було 5 років, мене мої батьки повели на самодіяльний хор. І через кілька днів занять керівник хору сказав моїм батькам, що, ви знаєте, у хлопчика слуху, голосу нема, він музикою займатися не буде. Батьки, коли вже почули слова фахівця, то вони, звісно, мене з хору забрали. І саме за успіхи в математиці я полюбляв в 5 років грати з батьками в банк, мені подобалося все рахувати, і мене тому віддали до Миколаївського муніципального колегіуму. Це загальноосвітня школа з поглибленим вивченням математики. Там навіть заняття на комп'ютерах було з 1 класу в 93-му році, уявіть собі, да? Коли ще Windows був не у всіх, а там вже на комп'ютерах все було. І саме всі загальноосвітні школі робили цікавий експеримент, це я потім вже дізнався, що це експеримент. Туди хлопчики, в кого були найкращі оцінки з математики, їх віддавали на гурток по бандурі. І саме таким чином я потрапив на бандуру. Звісно, спочатку це були несерйозні заняття, і лише згодом, коли я після музичної школи та училища вже поступив в консерваторію, я дуже багато займався. Тяга до всяких обчислювань та вимірювань в мене не пройшла. Я навіть, мені було цікаво заміряти, скільки я граю на добу. Тобто я зараз даю багато майстер-класів перед іншими бандуристами, і вони дуже часто запитують, скільки ви граєте на день, щоб так добре грати. І я їм розповідаю, що, по-перше, треба дійсно розуміти, скільки ти граєш. Тому що там, якщо студент каже, я граю 3 години на день, а насправді він грає 1 годину, а 2 години він там на телефоні ВКонтакті перевіряє якийсь там, або в інтернеті, на Фейсбуці якийсь переписку. І я розповідав завжди про такий секундомір. Тобто я коли сідав грати, я ставив таймер, і він рахував час. Потім я робив паузи, ставив на паузу, і таким чином я в кінці дня реально бачив, скільки часу я на це витрачав. І от коли я був студентом, я витрачав 6 годин чистих занять на день. Таким чином. Я думаю, і завдяки цьому... Дякую. Саме завдяки цьому, певно, що стільки часу було проведено за інструментом, мені вдалося винайти нові прийоми деякі, і от деякі з них я сьогодні можу продемонструвати. І зараз ви почуєте композицію, яка називається Wild Weather Jazz. Я хочу сказати про неї кілька слів, що, по-перше, на цій композиції ви можете переконатися, що бандура може бути одночасно і ритм-секцією,
що таке ритм-секція, я думаю, всі добре знають. Це акомпонуюча. Так, ну, тобто, якщо ви подивитесь на будь-який рок-гурт або джазовий оркестр, або джазову команду, ви побачите, що бас-гітарист або контрабасист, він завжди знаходиться біля ударника, по ударній і бас, це є ритм-секція. І от якщо подивитися, це бандурний бас, то ударні, вони потенційно вже поруч. Тобто от у бандуристів великий палець перший, він знаходиться за грифом, і він вже готовий до ударної праці, да? В буквальному сенсі. І також я хочу сказати, що взагалі у наш час розвитку інформаційних технологій, позиціонування будь-чого, воно неможливо без інтернету, телебачення, і відповідно для цього медійного простору нам потрібен якісний контент. Тобто в даному випадку це відеокліпи. І зараз паралельно з виконанням цього твору ви будете мати можливість паралельно слухати живу бандуру і бачити перший в історії відеокліп на композицію для бандури соло, який зняла талановита режисерка Анастасія Урсу. Вона зняла і продовжує знімати дуже хороші відеокліпи, і вони є у вільному доступі. От. Ну і зараз я пропоную переглянути і прослухати композицію. Спробую одночасно сам собою грати.
Ви знаєте, мені частково вже вдалося довести частині світу, що бандура – це є український джазовий інструмент, як мінімум. Да? 3 роки тому я брав участь у міжнародному проєкті, який називається «Європейський джазовий оркестр». Його суть полягає в тому, що кожного року обирають склад класичного біг-бенду за принципом один музикант з однієї країни, і Україна тоді вперше брала участь в цьому проєкті як країна-учасник, і мені випала честь представляти Україну в цьому проєкті. Я був перший і поки єдиний музикант з України, який грав в такому оркестрі. Там було 16... Дякую. Там було 16 учасників з 16 європейських країн. І я до чого це веду, що окрім того, що я грав в оркестрі, мені була надана можливість на кожному концерті грати номери соло. І от 2 номери, які ви прослухали, вони якраз були з цієї концертної програми. От. Ну, взагалі, я думаю, що трохи вже змінилось ставлення до бандури, да, я сподіваюся. Ну і на кінець свого виступу я заграю ще одну імпровізацію на українську народну тему, яка називається «По дорозі жук». Чому саме ця композиція? Тому що це перша мелодія, яку, як правило, вивчають маленькі юні бандуристи, коли тільки вперше беруть інструмент в руки. Дякую.